Олег Ляшко, Радикальна партія. Я особисто не вірю жодному слову генерального прокурора Луценка. Я хочу нагадати пану Луценку справу Бориса Колєснікова. Коли він з цієї трибуни переконував усю країну про те, що Колєсніков вчинив злочин, ув'язнили, Борис Колєсніков більше ніж півроку просидів в тюрмі, потім Колєснікова з тюрми звільнили, справу закрили, Луценко перед Колєсніковим, по-моєму, навіть вибачався, якщо не на колінах. Я хочу нагадати генеральному прокурору другу справу. Справу нашого колишнього колеги регіонала, депутата, мого політичного опонента, але тим не менше громадянина України, який має всі права, передбачені Конституцією, Сергія Медяника. Сергія Медяника затримали в серпні місяці за звинуваченням в сепаратизмі. 3 місяці Сергій Медяник відсидів у тюрмі. Після цього Луценко звільнив Сергія Медяника, закрив справу за відсутністю складу злочину. У мене питання, а хто відповість за те, що люди по тюрмах сидять незаконно заради піару генерального прокурора, якому у Фейсбуці треба зранку настрочить, кого він черговий раз затримав. Хотілося б бачити, крім повідомлень про затримання, вироки, які набули законної сили. Лише після цього людина вважається винною і злочинцем. А коли ви їх затримуєте на підставі сфальшованих звинувачень заради власного політичного піару, потім тишком-нишком випускаєте і навіть не вибачаєтесь, то це називається кримінальний злочин. До речі, коли ви тут розказували історію про організоване злочинне угрупування Януковича, я вам розкажу іншу історію, про яка буде розслідувана при новій владі. І називатиметься ця історія про організоване злочинне угрупування на чолі з президентом Порошенком, який зловживаючи владу для призначення генерального прокурора Луценка в незаконний спосіб змінив закон, через Онищенка підкупив депутатів і призначив свого кума Луценка генеральним прокурором, щоб виконувати політичні замовлення. От яка буде справа при новій владі. Що стосується Новинського? Ми вважаємо, що Новинського справа має піти до суду. І Новинський має там доводити свою позицію. Тому фракція Радикальної партії голосуватиме за надання згоди про притягнення Вадима Новинського до кримінальної відповідальності. Від блоку Петра Порошенка народний депутат Барна.